Микола Фельдман з нами на зв'язку скайпом. Привіт, Микола. Розказуй, що ж у нас, яка у нас найсвіжіша інформація від Міністерства внутрішніх справ на цей момент? Так, привіт. У нас зараз завершився брифінг з заступником міністра Ярового. Авакова самого не було, не пояснювалось причини, чому він не зміг. Будуть ще брифінги саме цього заступника міністра. Він повідомив загальну інформацію про те, скільки було відкрито сьогодні дільниць, про те, що 5 округів працюють сьогодні в Луганській області та 8 в Донецькій області. Найцікавішою інформацією була інформація про те, що затримано сьогодні групу фальсифікаторів в Черкасах, які планували виїхати, 200 осіб, 3 автобуси, які планували їхати з Черкас до Білгород-Дністровського Одеської області і брати участь там у фальсифікації виборів. Але не доїхали, виходить, так? Не доїхали. Їх затримали прямо на виїзді з Черкас. І далі у них були вилучені пристрої для вживання наркотиків, та всіх їх затримано. Їм планували заплатити від 500 до 2000 гривень за участь у фальсифікації виборів. А я не зовсім розумію, як ти їдеш там порушувати закон, фальсифікувати вибори. Навіщо при цьому наркотики вживати? Ну, щоб веселіше, мабуть, було. Звідки ж ми знаємо. Майкл, ти якби їхав фальсифікувати вибори, ти б вживав наркотики? Я б не їхав, вибач, не їхав би. От, а в мене ще Майкл Щур тут просто поруч. Ми втрьох тут зараз говоримо просто. Так, привіт. Привіт. Чисто теоретично, якби я їхав фальсифікувати вибори, то вживання наркотиків – це геніальна або алкоголю відмазка, тому що потім не ловлять такий… То було ЛСД, мені все ще привиділо, і ЦВК, і вибори, і так далі. Випадково. І такий, ну добре, ми прощаємо. Накорився і поїхав фальсифікувати вибори. Так, а фіолетова пломба? Ну, теж там, ну, очі налазить. Вибачте, то ми... Микола, давай далі, ще які новини були. Там фальсифікаторів затримали у Черкасах, не доїхали вони до Білгород-Дністровського, там буде важче фальсифікувати вибори за відсутності цих от людей. Що ще? Ще з цікавого, що затримано на Закарпатті було групу, що планувала теракти, але з цієї новини майже нічого більше не відомо. Як я розумію, зараз працюють там на місці і з'ясовують обставини, буде більше інформації трохи далі. Нічого не повідомлено з уточнюючих питань, журналісти задавали, то Яровий не розкрив жодних подробиць. Ага, ще щось є? Ще є 36 повідомлень про вчинення порушень, злочинів під час сьогоднішнього дня. 7 в Києві, 3 в Вінницька, Одеська, Миколаївська. Це пов'язаних з виборчим процесом чи загалом? Так. То повідомлення про якісь замінування, про підкуп виборців. Зокрема, одне повідомлення з Кіровограду про підкуп виборців, я так розумію, що це на окрузі Олеся Довгого. Всі ці питання не підтверджуються. А, тобто поки що немає підтверджень щодо того, що писали на Фейсбуці про округ Олеся Довгого. Ну, будемо чекати, можливо, інформація новиться, бо то тільки годину тому з'явилося. Наші працівники МВС, зазвичай, не настільки оперативні в інформаційному плані. Будемо сподіватися, що вони будуть працювати далі. Ти лишаєшся далі. Які в тебе наступні брифінги, щоб ми знали, чого очікувати? Там буде міністр соціальної політики Денісова і так далі. Там впродовж цілого дня будуть включені. Це моя інформація. Добре, дуже дякую. Це Микола Фельдман.